Це п'ята виставка у Запоріжжі після 24 лютого, присвячена темі війни з окупантами, розповів директор Запорізького туристичного інформаційного центру Олексій Каніщев. Як і попередні виставки, це військові злочини Росії, це патріотизм та героїчність українців. І якщо ми будемо слідкувати за роботами, так, то все, що пов'язане з Україною, воно таке, знаєте, яскраве, таке насичене, а все, що касається Росії, це таке тьмяне, чорне, біле, червоне. Роботи Миколи Гончарова представлені у концепції спільного проєкту резиденції «Бірючий» – плакати воєнного часу, каже Олексій Каніщев. Це український графік та дизайнер, який у лаконічний такий спосіб, лаконічно вдалий спосіб, дає нам зрозуміти, що він саме хотів сказати, що він саме мав на увазі якоюсь конкретною своєю роботою. Жителька тимчасово окупованого Мелітополя Дарина Воробйова переїхала до Запоріжжя на початку липня. Каже, встигла побачити вже другу подібну виставку плакатів «Просто неба». Нам дуже не вистачає в окупації чогось патріотичного, тому для нас це дуже вдохновляюче. Нам покращується настрій, та що в нас не одних така думка про це. І це як єдність України та митців, які виражають саме те, що в нас в думках, і те ж саме і у митців. Мені подобається, що часто змінюються ці плакати, вони такі дуже патріотичні, дуже гарні, вони создають добрий настрій. Перемога буде за нами, це основний настрій. Виставка триватиме до 31 липня, розказав директор туристичного інформаційного центру Запоріжжя Олексій Каніщев. Від 1 серпня виставлятимуть роботи іншого автора. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.